забирали, унітази. Каже, а що це таке? Заходиш у хату, каже, а що це таке? Ну, а хтось там каже, що унітаз, а що це ж? Це ті в мускагазі забаю. Унітаз? Ні, у Ягодному казали, на унітаз ставили мисочку і ходили, бо не знаю. А мужик каже, а це, каже, унітаз, а що це таке? Каже, ми в туалет ходимо. Як? У кімнаті ходимо в туалет, а він йому змиває. Так повитягували ж туалет, так ми в хаті буде ставити, а тоді будете змивати, а в хаті буде. Виносили, так? Це ну, взагалі.